Привіт, люди, вітаю! Інтернет-магазин Ажур. І сьогодні у нас на огляді цілий Family Look сорочок під вишивку. Хочу трошки розказати, деякі ми вже неодноразово показували, а можливо деякі хтось не бачив. Почну з дитячих. Це дві однакові сорочки з довгим рукавом різного розміру зі вставками канви під вишивку. У нас є такі в наявності, є під замовлення з виробництва розміру і є трошки інші моделі, де ще одна розміночка ось тут. Гарні, чарівні, маленькі, ще менші. Можна замовити та створити красу для своєї малечі або, можливо, на подарунок. Це варіант сорочки для хлопчика. Це на зріз 146 см. Такі також у нас є в наявності моделі і є під замовлення з виробництва. В наявності розмірів не досить багато, тому що їх відразу забирають. Під замовлення з виробництва розмірів та варіантів більше. Ще для хлопчика є варіанти з довгим рукавом, а для дівчаточок ще більш коротше. Цю жіночу модель ми також вже неодноразово показували і з довгим рукавом, і з коротким. З довгим рукавом трошки відрізняється і довжина сорочки, і відповідно рукав, і ще на рукаві є вставки канви. І чоловіча модель, яку також ми неодноразово показували, і з довгим, і з коротким рукавом, чорні, зі вставочками канви. Така модель є ще в білому кольорі і в кольорі льон. Чому Family Look в різних кольорах? Тому що дитячі сорочки бувають тільки білими. На жаль, в чорному та в кольорі льон їх не буває. Чоловік, батько сім'ї, дуже хотів чорні, тому у мами, у батька чорні, а у діточок будуть білі. Таку красу будемо найближчим часом вже відправляти. І дуже хочемо побачити готовий результат, як вся сім'я буде в гарних вишитих сорочках. Для замовлення пишіть нам, у нас є різні моделі. Якщо ви бачите це відео в TikTok, заходьте в колекції, там є колекція саме з сорочками, з різними моделями звідти. Переглядайте, обирайте те, що вам подобається.